Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. Як ви розумієте, ми знову в гостях. Тепер у мене велика площа для гостей. Адже тут живуть майже всі українці. І мене запросили надати трішки консультацій по догляду за орхідеями. Звичайно ж, я їх надала і вирішила показати вам ці рослинки. Як бачите, вибачаюся за відео, воно не дуже якісне. І проблема в тому, що саме ось за цією, де жовті листя, було питання, що з ними робити. Ну, ми трішки не сподівалися робити відео, потім все-таки вирішили зробити. І перше, що рекомендується при таким рослинам, це зрізати ці квіти. Тим більше вони вже квітнуть дуже-дуже давно, особливо жовта. Оця була найперша, яку я купила господиня. І, як ви всі бачите, у них ось такі шийки. Рослина втрачала взимку листочки. У нас ця зима була дуже важкою для всіх орхоманів. І в Німеччині теж. Шийки ось такі. Перше, що чи друге, це зачистити, побризкати, намочити і зняти суху луску. Ті рослинки, що нещодавно квітнуть, ті продовжують квітнути. Ця рослина повністю втрачає тургор, вона втрачає коріння, хоча квітне. Це був подарунок на день народження. І потрібно пересадити, заглибити корінці. Це манго. Виглядає чудово, але я б не рекомендувала ось так керамзит класти зверху. Під низом дуже-дуже волого. Влітку це добре і оправдує цей метод, а взимку ні. Земля починає зацвітати і з'являються гнилі, що ми і побачимо на другому манго. Вони стояли поряд. І друге хворіло. Як бачите, це лічі з мого висадку, як ото кажуть, набагато краще виглядає, ніж мій листочка. Вона злякалася, що такі кольором, але це нормально для лічі. І ось подивіться, це борошниста роса. За рахунок того, що підвищена вологість, і грибочок починає розповсюджуватися. Тим більше всі вони були на вулиці рослини, а потім перенесли на вікна. Цикламен квітне уже другий рік. Як бачите, непогано рослинка почувається. І у господині було таке питання, чим удобрити. Але про добриво тут зараз не дуже, як ото кажуть, поговорити. Циперус, здається, це теж я колись дарувала, бо я, ви знаєте, не люблю ось такі просто листові листочки, квіточки. Росте нормально і там більш підходить їй місце. Трояндочки, ось така вона теж хворіла іржою. І господиня вирішила її зрізати. Тепер, як бачите, листочки бліді, потребує хелату заліза, це хлороз. Ну, як бачите, зміни будуть. Я вчора знайшла недорогі горщики. Ви можете подивитися і зрівняти ціни в Німеччині і в Україні. Як бачите, вона вибрала, які хотіла, я купила і вчора вже передала. Так що скоро побачимо пересаджені рослини. Єдине, що я хочу сказати, що на мій погляд, це великі горщики рослин господиня захотіла, але хазяїн, як ото кажуть, барин. Я порекомендувала, її думка теж немаловажлива. Вона вирішила так, подивимося, на, точніше, поважаємо її рішення. А ми скоро навідаємося ще в гості. Якщо вам сподобалося відео в такому форматі, напишіть мені. Я чекаю на ваші коментарі, лайки чи дизлайки. І бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги України. І до зустрічі в нових відео. Я думаю, вони будуть ще цікавіші.